Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті». Спочатку коротко про головні події дня. Область і надалі залишається без бюджету. Сьогоднішня сесія обласної ради так і не відбулася. Її перенесли на 28 березня. Світ, в якому я живу. Ресурси і можливості. Перша весняна арт-конференція практичних психологів у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. «Лицар духу» – фільм з такою назвою репрезентував заслужений діяч мистецтва України Олег Герман у Тернопільській обласній експериментальній школі мистецтв. Стрічка присвячена Ігорю Гереті. Станом на сьогодні транспортне сполучення по Україні повністю відновлено до всіх населених пунктів, що постраждали внаслідок негоди. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. За інформацією «Укравтодору», проїзд автошляхами забезпечено, повідомляє урядовий портал. Україна і Брюссель продовжують підготовку до проведення міжнародного круглого столу, під час якого буде вирішуватися питання щодо створення консорціуму з управління українською газотранспортною системою. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Національний проект «Відкритий світ» – ініціатива з комп'ютеризації українських шкіл та об'єднання їх у рамках єдиної навчальної мережі. Нині у 54 школах України реалізується пілотний проект. Після опрацювання технологічної моделі буде проаналізована можливість його впровадження на всій території країни. Вартість проекту – близько 70 мільйонів гривень. Відкритий світ, за словами ініціаторів проєкту, дасть поштовх для формування україномовного інформпростору. Реалізовуватиметься він у галузі освіти. Отже, підвищить комп'ютерну грамотність населення, упевнені фахівці. Адже вміло користуватися комп'ютерами будуть і діти, і їхні батьки. І, звичайно, це дає можливість швидкого, інтерактивного спілкування між всіма учасниками цього освітнього процесу, вчителями, викладачами, проведення миттєвих освітніх, наукових конференцій, різного роду тестувань, олімпіад, соціальних мереж, тобто все це дозволяє, звичайно, ця технологія реалізувати. Перший етап триватиме протягом 3 наступних місяців. Учасники – учні 7 класів 54 шкіл України. Однак обов'язковим критерієм відбору для навчальних закладів, за словами керівників проєкту, стали підключення до мережі інтернет, наявне мультимедійне обладнання і підготовлені фахівці. Нам дуже важливо покрити всі регіони України, охопити, в принципі, відтестувати систему як на великих містах, обласних центрах, так і на категорії районів. Безумовно, важливу дуже роль грає наявність в школах інтернету, тому що проект великий, масштабний. Для роботи над освітнім порталом об'єдналися українські та зарубіжні компанії, що пройшли конкурсний відбір. За словами ініціаторів проекту, такий консорціум забезпечить доступ до світових ресурсів та створить однакові умови для освіти усіх, без винятку школярів. Дуже важливим компонентом, якщо не ключовим, є те, що цей проект забезпечить рівний, тобто одинаковий доступ до освіти, до якості освіти для всіх дітей у всіх куточках України. Тобто незалежно від того, де буде знаходитися дитина, якщо вона хоче вчитися, вона зможе отримати цей шанс. Наступний етап розпочнеться з 1 вересня цього року. Для участі задіють учнів 5-9 класів з 500 шкіл України. До 2016 року планують охопити понад 20 тисяч загальноосвітніх закладів та 1,5 мільйона учнів, забезпечивши таким чином повну комп'ютеризацію у галузі шкільної освіти. І до подій краю. У Тернополі відбулися урочистості з нагоди 21-ї річниці внутрішніх військ МВС України. За зразкове виконання обов'язків, високий професіоналізм і відданість справі нагородили кращих військовослужбовців, розповідає Ірина Демчук.
На урочистості зібралися ветерани-військовослужбовці, ті, хто присвятив своє життя службі у військах правопорядку. У цей день ми згадуємо і вітаємо тих, хто захищав національні інтереси та безпеку нашої держави. Частина внутрішніх військ МВС України в Тернопільській області – одна із найпотужніших у західному регіоні держави. Впродовж року офіцери, сержанти та солдати наполегливо оволодівали бойовою підготовкою. Гордиться командир частини підполковник Віктор Шершун. Підрозділи внутрішніх військ виконують завдання по охороні громадського порядку, службі з конвоювання спецконтингенту. Також інші підрозділи внутрішніх військ виконують завдання по охороні особливо важливих об'єктів. Спеціальні підрозділи виконують відповідно завдання по виконанню спеціальних задач, це і антитерористична діяльність, це і надання допомоги іншим структурним підрозділам. За словами Віктора Шершуна, з роки свого існування працівники внутрішніх військ неодноразово підтвердили свій професіоналізм у справі захисту прав і свобод громадян та зразком відповідальності бездоганного виконання службових бойових завдань. Авторитет військ – це заслуга кожного військовослужбовця. Особовий склад ми виховуємо в дусі патріотизму до того, щоб вони якісно несли службу по охороні громадського порядку, по в підрозділах конвоювання. В цей час зараз іде дуже реорганізація внутрішніх військ, загальному в Міністерстві внутрішніх справ. У нас іде зараз перебудова в чому? В тому, що зараз йде заміна військовослужбовців строкової служби на військовослужбовців за контрактом. Значить, з нагоди, що в цього інтерв'ю я би хотів всіх тернополян з області запросити на військову службу за контрактом в нашу військову частину. Це знаходиться на вулиці Степана Будного. Всі особи, які мають бажання проходити військову службу за контрактом, віком від 18 до 35 років. Основними завданнями внутрішніх військ є охорона та оборона державних об'єктів, боротьба із злочинністю та участь у ліквідації надзвичайних ситуацій. Подобається працювати з людьми, тим не менше кожного разу можна відслідковувати за поколіннями, які приходять до нас на проходження військової служби строкової, що стосується. Дуже часто зустрічається те, що люди по-різному на це реагують, одним подобається, одні приходять невпевнено, але можу дійсно з певністю сказати одне те, що дійсно по кінцю проходження служби вони абсолютно міняються, змінюють своє враження, змінюють своє відношення. Ветерани згадали бойових побратимів і тих, кого вже немає в строю. У 55-му році я закінчив прикордонне військове кавалерійське училище. Із 280 чоловік, 240, тобто тільки 40 чоловік відправили на службу прикордонні війська. А останніх направили, кого внутрішні війська, а кого ВМС. Чому ваша тоді діяльність, робота полягала? Да. І я попав в МВС. Ну, в зв'язку з тим, що я не готувався як працівник органів МВС, от, тому я, значить, написав рапорт, що мене перевели в прикордонні війська. Славні традиції попередників сьогодні гідно продовжує нове покоління військовослужбовців, які захищають мир, працю і незалежність України. Бюджет Тернопільщини знову не вдалося ухвалити. На засідання 45-ї сесії обласної ради не з'явилася потрібна кількість депутатів. Хоча обранці обласної ради сьогодні двічі намагалися зібратися – зранку і після обіду. Була надія, що головний фінансовий документ області нині приймуть. Але для того, щоб розпочати роботу сесії, не вистачило одного голосу. Хроніка роботи обласної ради у викладі наших кореспондентів. Сьогодні була п'ята спроба депутатів облради зібратися на засідання сесії. О 10-й годині зареєструвалося 49 депутатів. Потім цифри на табло змінювалися. Було вже 53 депутати у сесійній залі. Але їх все одно не досить, щоб розпочати роботу сесії. Врешті керівники фракції разом з першим заступником голови обласної ради Сергієм Тарашевським та головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном зібралися на оперативну нараду. По годині дебатів домовилися. Голова обласної державної адміністрації оголосив результати компромісу. Бюджет потрібен.
Але є цілий ряд питань, чому ми його не приймаємо. Я не буду сьогодні говорити, та чи інша сила сьогодні вина в цьому. Зрештою, ми всі винні, тому що ми, значить, не зуміли ми домовлятися, так як це сьогодні потрібно до цього часу. Я пропоную, приймаємо бюджет. І паралельно звертаюся до керівників фракцій, які мають представників у нашій окружній виборчій комісії, щоб вони паралельно, де вони засідають, де їхнє місце. На них ми не жмемо, не нажимаємо на них не давимо. Ми перед ними вибачимося, хто їх лякав, обов'язково вибачимося, ми так домовилися. Якщо я їх лякав, я обов'язково вибачуся. А хтось інший, він теж це має зробити по такому принципі. Тому що було все. Вони збираються, працюють. Депутати збираються, працюють над бюджетом області. Так як ми вже з вами обговорили, повірте, що ні в одному краї в області, в регіоні не було такого серйозного обговорення, як це було цього року в нас. На всіх рівнях і громадські слухання ми провели, і запрошували і депутатів, і сільських, і міських рад, і районних рад, і голів. Це добре. Це добре, що сьогодні в умовах світі тих завдань, які поставив президент нашої держави на останній Раді регіонів щодо реформування місцевого самоврядування і адміністративної реформи, мабуть, це якраз ми вже і в цьому дусі почали з вами працювати. І думаю, що ми його якраз разом будемо це підтримувати. Будемо, мабуть, помилки, які ми допускали, ми будемо їх враховувати. І головне, що ми почали один одного чути, слухати, я думаю, що це теж є добрий позитив. Я в свою чергу, що стосується, як голова партії регіонів, за трьох членів я віднесу відповідальність, що вони, ми все зробимо. Я, звичайно, буду займатися цим питанням очно. Петро Володимирович, за моїм дорученням, заступник, який за політичні питання відповідає і в партії, і в обласній адміністрації. Я думаю, він забезпечить явку цих людей. Депутати взяли перерву, домовилися о 15-й годині знову зібратися. На цю ж годину призначили засідання обласної територіальної виборчої комісії. У результаті о 15:28 зареєструвалося лише 43 депутати. Представники від фракції «Свобода» закликали ще трохи зачекати, бо депутати доїжджають до Тернополя з районів. Об'єднання «Свобода» отримали, як я сказала, телефонний дзвінок про те, що при всіх найменших можливостях необхідно під'їхати. Заступник голови обласної державної адміністрації Петро Гоч запевнив, що члени ТВК від партії регіонів на засіданні комісії будуть, окрім однієї людини, яка перебуває у відрядженні в Києві. Ми працювали з членами територіальної виборчої комісії, які представляють партію регіонів на доручення голови обласної державної адміністрації. Ми їм гарантували від імені голови обласної адміністрації, від свого імені, що вони можуть брати спокійну участь в роботі територіальної виборчої комісії, що жодних погроз їхньому життю чи добробуту не буде, що ніхто не буде їх блокувати, їх не будуть цькувати. Виходячи з цього, ми поспілкувалися з трьома людьми, які представляють партію регіонів територіальної виборчої комісії. Один з них перебуває у службовому відрядженні в Києві, двоє інших перебували на своїх робочих місцях в місті Тернополь. Обидвох їх перед початком засідання ТВК, тобто в 3-й годині, вони були в приміщенні територіальної виборчої комісії на 8-му поверсі, 750-й кабінет, і готові приступити до роботи комісії. Великий жаль, кворуму комісії не було, тому що було відсутньо двоє представників територіальної виборчої комісії, які представляють в даному випадку Всеукраїнське об'єднання «Свободи» та ще якусь там партію. Тому, власне, комісія не почала роботи. Я хочу підтвердити, що ті зобов'язання, які на себе взяв голова обласної державної адміністрації, ми виконали в повному обсязі.
Голова Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Микола Крук заявив, що на засідання ТВК прибуло тільки 8 осіб. Відтак, кворуму немає. З 17-ї є тільки 8, кворуму немає. Повторна перереєстрація знову зафіксувала, що сесія неправочинна. В залі 60 депутатів. Для того, щоб розпочати роботу, не вистачило одного обранця. І знову депутати звертаються із заявами і зверненнями один до одного. Після публічного обговорення ситуації з кворумом в обласній раді та на засіданні ТВК, депутати знову зібралися на нараду. Врешті перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський оголосив про перенесення засідання на четвер. Цього ж дня має відбутися і засідання територіальної виборчої комісії. Продовжуємо випуск. Від снігової негоди, яка панувала на Тернопільщині минулими вихідними, потерпали не тільки люди, а й лелеки. Тернопільські міліціонери намагалися зарадити усім. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. Якщо останнім часом ситуацію на дорогах більш-менш вдалося стабілізувати, відновити рух транспорту та визволити зі снігових заметів тих, кого негода застала зненацька, то допомоги досі потребують самотні старенькі люди. Прокинути доріжку, наколоти дров, доставити необхідні продукти, здавалося, допомога мізерна, але важлива і потрібна. Дільничний інспектор Тернопільського райвідділу міліції Юрій Яржемський розповідає, що на його ділянці мешкає понад 80 самотніх пенсіонерів. Ці люди найменш захищені перед такими несподіваними природніми катаклізмами, які спостерігаємо останні дні. Тому допомога міліціонерів, соціальних працівників чи просто небайдужих людей для них конче потрібна. Міліціонер з лопатою в руках чи з відром води або ж продуктами харчування, що поспішає до оселі самотньої пенсіонерки, це не кадри іміджевих заходів, це реальність. Бо природа створює такі умови, що без співчуття та допомоги одних важко вижити іншим. Та дай Боже здоров'я, щоб помогли мені трошки сніг відкинути. Бо багато його є. Серед тих, хто потребує людської допомоги, і пернаті провісники весни. На своїх крилах лелеки мали принести тепло, проте самі потрапили в екстремальні умови. Нам телефонують, і ми об'їжджаємо місця, де є лелеки. Відвозимо їм їду і сіно. Хто може, організуйтеся, школи, сільські ради, лісничі товариства, йдіть на пошуки їх, на водоймищах, у полях біля стирти, біля джерел. Їх треба після ночі особливо обстежувати, тому що дуже сильні морози і багато лелек може замерзнути від негоди. Виснажені перельотом птахи не можуть знайти поживи у водоймах, адже крига скувала усі річки та ставки. Волонтери просять про допомогу для птахів. Ми вирішили допомогти волонтерам з рибою, можна сказати, з продуктами для лелек. Трошки так само своїми силами під'їхати сюди, погодувати їх. За один день правоохоронці відвідали два райони, де є скупчення найбільших зграй пернатих. Було дуже приємно зустрітись тут з міліцією, що люди активуються і допомагають в пошуку тварин. Працівники міліції, зокрема дільничі інспектори, які обслуговують цю територію, кожен день зараз їздять для того, щоб підготувати цих птахів, які опинилися в такій ситуації. Світ, в якому я живу, ресурси і можливості. Саме так назвали першу весняну арт-конференцію практичних психологів у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Показати світ через арт-терапію та привернути увагу до шкільних психологів – основні завдання заходу. Конференцію планували понад 2 роки, запозичивши ідею в Івано-Франківську. Детальніше про це у наступному сюжеті. На конференцію запросили не лише психологів, а й вчителів, класних керівників шкіл та усіх охочих. Адже у наш час роль психолога у школі часто применшують, недооцінюють, а насправді вона значна, оскільки нерідко до шкільних фахівців учні звертаються із проблемами, у яких не можуть зарадити батьки чи друзі. Поки що у нас до шкільних психологів ставляться, якщо не скептично, то байдуже, не бачачи сенсу у їхній діяльності. Всі педагоги вважають себе самими психологами, але при тому використовують, як правило, дещо застарілі, я би сказав, схоластичні методики психологічного впливу на учнів. Ідея цієї конференції, якби 3 завдання, які ми поставили перед собою. Перше – це привернути увагу громади до нас, до практичних психологів освіти.
Крім того, підсилити в кожного фактичного психолога відчуття того, що ти не сам, що в місті нас є громада, що нас є спільнота практичних психологів, що в кожного з нас є потужний ресурс в цьому місті, який називається психологічна служба Тернополя. Школа – це віддзеркалення настроїв у майбутньому суспільстві. А сучасний школяр – це вже повноцінна, вільнодумна і розкута особистість, до якої потрібен особливий підхід. Серед альтернативних форм спілкування з учнями вирізняється арт-терапія. Це позитивний вплив на людину через різні види мистецтва – музику, танці, скульптури, театр і навіть казку. Її ефективність доведена вченими. До того ж, учням вона подобається, бо розвиває творчість, уяву, креативність. Дослівно це перекладається як зцілення мистецтвом. Тобто діти під час малювання, під час ліплення, танців, співів відбувається якийсь особистісний ріст дитини чи людини, так, дорослого, підлітка. Відбувається покращення емоційного стану, усвідомлення якихось своїх потреб, проблем і вирішення. Дитина сама шукає, клієнт сам шукає, знаходить шляхи вирішення цих проблем. Арт-терапія корисна не лише учням, а й батькам, стверджують педагоги. На батьківських зборах, де ми з ними говоримо про їхніх дітей, де я показую їм відповідно результати різноманітних тестувань, анкетувань, діагностик дітей. Також з батьками ми говоримо про те, які проблематики зараз є на даний час. Це є і попередження конфліктів, це і підлітковий вік, це і відповідно шкідливі звички, це і формування педагогічної культури батьків, стилі виховання батьків, які також відповідно провожу з батьками їхнє особисте тестування, різні також відеолекторії. Показую батькам презентації, де діти продовжують цю презентацію. На присутніх на конференції чекали і спеціальні тренінги, майстер-класи. «Лицар духу» – фільм з такою назвою репрезентував заслужений діяч мистецтв України Олег Герман у Тернопільській обласній експериментальній школі мистецтв імені Ігоря Герети. Присвячена стрічка науковцю, археологу, громадському діячеві Ігорю Гереті. Заслужений діяч мистецтв України Олег Герман вважає Ігоря Герету лицарем духу. Він товаришував з науковцем та пам'ятає, як своєю працею той пропагував українство. Створити фільм Олега Германа спонукали студенти, які не були знайомі з діяльністю Герети. Я хотів відкрити людям Ігоря, його розмаїтті. Через ті образки, через ті зустрічі, через ті постаті, які поряд з ним там на екрані, розмаїття його як особистості. Він як мозаїка, він складався з дуже багатьох елементів. І разом з тим Ігор, це, по суті діла, кожен з тих колег, його побратимів, вони є теж Ігори. І вони створять оту вершину, той стовп, на якому трималася і на якому ще тримається українська культура і наша культура Тернопілля. 2013 рік – рік пам'яті Ігоря Герети. Колектив Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв імені Герети вирішив розпочати його науково-теоретичною конференцією під назвою «Ігор Герета – засновник школи духовного відродження». Ця назва не випадкова, адже науковець заснував навчальний заклад. Він був засновником, він був директором Інституту національного відродження, він був тоді головою постійної комісії з питань культури і духовного відродження обласної ради. І тому під його орудою на базі Інституту національного відродження працювала група, яка займалася розробкою нормативної документації і концепції створення цієї школи. Вклад Ігоря Герети у діяльність школи мистецтв неможливо недооцінювати. Саме він запропонував ввести у навчальну програму мистецькі предмети. Науковець був переконаний, така система освіти створить комфортні умови для навчання. Такі комфортні умови складалися, запрограмовані були для розвитку здібності, задатків саме в цій школі. Таких шкіл тоді на Україні не було зовсім. От були загальноосвітні школи, є позашкільні заклади, але така школа, яка б в комплексі давала і загальноосвітню підготовку, і містецьку підготовку, то таких шкіл на Україні ще тоді не існувало. За життя Ігор Герета планував створити музей, аби там могли займатися учні Тернопільської школи мистецтв. Однак досі мрії науковця не здійснилися. Приємно, що продовжується його праця, його дійсно те, що він мав основне в житті, бо започатково на ним було багато проєктів.
Правда, є одна проблема у нас. Я буду просити допомоги в преси, тому що 10 років минуло в минулому році від смерті батька, і вже кілька років тому дали приміщення під музей. Але приміщення офіційно ніде не зареєстроване, воно не стоїть. Воно стоїть на балансі художньої школи, і там от на Медовій 6 зробили філіал 3-ї художньої школи. Я не можу нічого сама добитися, тому буду просити такої допомоги. Це важливо. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами, і на все добре.